збираєте чи смотрите? Я хотів би подивитися ваші документи, якщо ви дозволите. Документ на право керування транспортним засобом. Ребята, оставайтесь вдома. Дома? Вакуум. А якийсь документ, що засвідчує вашу особу, є? Паспорт. Індивідуальна карточка, щось таке, щоб фотографія ваша була. Ребята, я настав вдома. Роман Миколаївич, я... ну? Ні-ні-ні. Це техпаспорт на Акру. Акру? Я техпаспорт на Бентлі маю. Я ще попрошу вас, ви можна спокійно, у вас? Ні-ні-ні, не стоїть. Є ще свидетелі? 100 грам, я говорю, 100 грам, блін. Давайте я попрошу. А он неправильно. Пан Миколаївич, дивіться сюди, будь ласка. Ребят, я хочу вас обмануть, я вживал 100 грамм. Іван Миколаївич, слухайте мене уважно. Давайте так, я вам розкажу, як ви берете йому штучок губами і легенько дуєте, тільки не дьогайте його. Легенько, тільки легенько дуєте. Чесно? Ви хорошо, вдохніть, будь ласка, хорошо, глибоко вдохніть. Не треба, не треба, повний видох і все, будь ласка. Іван Миколаївич, от чисто з юридичної точки зрення, так? От ви мене кружили тут. Все, дуй, не вопрос. Я сейчас вызываю через пару часов адвоката, говорю, блядь. А мне посмотрели пацаны, говорят, дуй, блядь. Он говорит, какого ты будешь тут дуть, блядь? А цель дувайте, давай. Аккуратно, давай. Не дергайте, будь ласка. Ради вас только. Все, ради нового. Давайте постараемся, да? Давайте. О, отлично, Роман Николаевич. Давайте. Ради этого человека вопрос, я готов на все. Вопрос снимается. Я готов дуть, аккуратно, заплатить. Не дергайте. Я готов все. Роман Николаевич, не дергайте, легенько. Легенько трудуть. Берете ему штуком, как девушку целовали, так легенько дуйте. Я так не целую. Аккуратно, легенько и все. Роман Николаевич. Роман Николаевич. Дуть? Да. Все. Фу. Роман Николаевич. Фу. Есть, да? Да, 042. Роман Миколаївич. Роман Миколаївич. Давай протокол пишем и запишем свидетелей. Я не жмёт. Смотри, а доллары, блядь, доллары, 10, 20. Я живу достаточно. 20, да? Достаточно себе, да, я зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо, уважаю. Всё, вчора під час патрулювання нашим екіпажем був виявлений правопорушник, котрий спочатку проїхав на червоний колір світлофора. Да? В подальшому, коли його було зупинено, да, з'ясувалося, що особа перебуває в нетверезому стані, що було перевірено за допомогою прибору Драгер. Перевищення допустимих меж алкоголю в крові було в два рази. Дана особа поводилась трошки неадекватно, іноді перевищувала голос. Особі було доведено, що після розглядання даного протоколу по судом, да, буде винесено вирок або позбавлення права кермування транспортним засобом, або накладання штрафу. На що була реакція там, розкидання грошових коштів? Це були і гривні, і іноземна валюта. У нас були свідки, які бачили все, що відбувалось, і після закінчення інциденту, також за допомогою свідків, да, та слідчо-оперативної групи, грошові кошти були повернуті представнику даного громадянина. Йому було виписано декілька протоколів, з якими він погодився, та він був направлений додому на відпочинок.